Повністю відновлена інфраструктурна споруда. Якісний ремонт зовні і зсередини, потужне обладнання європейського зразка, ну і, звісно ж, кваліфікований персонал. У Воловці незабаром відкриють капітально відремонтоване по президентській програмі «Велике будівництво» приймальне відділення Центральної районної лікарні. Днями проінспектувати об'єкт завітали поважні гості. Наша лікарня була введена в експлуатацію в 86-му році, побудована німцями, тобто там капітальні ремонти не були. Воно було в таких похмурих тонах. Зараз ви бачите, що стіни приміщення світлі, кімнати, кабінети, верніше, кабінети лікарів, палати інтенсивної терапії, кабінети діагностики на всіх світлих тонах, красиво зроблені, якісно зроблені. Сьогодні з таким робочим візитом відвідали Воловецьку ЦРЛ, подивитися, на якій стадії тривають завершення будівництва приймального відділення. Чесно кажучи, задоволений, тому що роботи проведені якісно. Дуже приємно, що є у нас такий проєкт «Велике будівництво», ініційований президентом України Володимиром Зеленським. І як представник влади будемо робити все, щоб у новоствореному Мукачівському районі таких проєктів було дедалі більше. Ну, ми вже такому на завершувальному етапі реконструкції нашого приймального відділення. Ремонт зроблений, ми вже отримали частково апаратуру, зокрема комп'ютерний томограф, апарат УЗД. На очікуванні у нас зараз цифровий рентген-апарат будемо отримувати. Раніше у Воловецькій лікарні про комп'ютерний томограф могли тільки мріяти. А зараз, завдяки президентській програмі, сучасний дороговартісний прилад вже красується в одному з кабінетів і чекає на перших пацієнтів. Комп'ютерний томограф у нас вже установлений, ми вже пробували обстежувати пробно пацієнтів, тобто він у нас вже запущений, кадри маємо. Будемо працювати. Для нас комп'ютерний томограф, ну, це і велика подія, можна сказати, тому що в нас не було такого устаткування. Це буде і для населення добре, не треба буде їхати десь далеко в Ужгород, у Мукачево. Плюс у нас часто швидка привозить пацієнтів із ДТП, яких треба обстежувати ургентно, встановити відразу діагноз і надавати їх адекватну, якісну медичну допомогу. В оновленому приймальному відділенні отримати медичне обслуговування зможуть як жителі громади, так і сусідніх ТГ, та й всього Закарпаття. За попередньою інформацією, урочисте відкриття об'єкту відбудеться вже всередині травня.